Прогноз погоди на вівторок, 18 квітня. Схід сонця 5 година 56 хвилин. Захід 19 година 46 хвилин. Місяць у Козерозі 22 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -1,3 в Миколаєві був зафіксований у 1981 році, а найвищий +26,4 у 1956 році. А ось якою буде погода 18 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 18 квітня 2017 року у Миколаєві та області протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Вітер північно-східний від 3 до 9 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищиться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 42%. В Миколаєві нічна температура +6 градусів, а в день +9 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 4 до 7 градусів тепла, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +9, +10 градусів. Це був прогноз погоди.